Сейчас проверим, что наш попугайчик есть из корма поставленного ему или нет. Дивимся. Я ему вчера поставила дополнительную кормушечку. Он сейчас на данный момент пытается семечко разлузать. Но в этой кормушке дополнительной, скажу, я не бачу семечки, яка лежит. Семечко разлузано. Лежит в поддоне. Несколько зернинок осталось, он ее вишукает, забирает. Дальше. Берет он с нижней кормушки. Ему еще пока удобнее. Хотя висят две боковые с кормом. Подальше вы вот в одни, дальше беру, в первой кормушке. Я уже не бачу семечки, хотя есть там трошки зарыто. Значит, он брал с неї. Друга. Тут вроде кажется все не тронуто, ничего не тронуто. Все как лежало, так и лежит. От что я рассказывала. Значит, надо ему потрошку сначала ставить поддон любой кормушки, чтобы он приручился брать. Потому что это молодая птичка, она еще не знает, де кормушка. Коли ви вже побачите точно, що він бере з кормушки, можна сміло прибирати нижню кормушку, цю доповнительну з поддончика. Так, палочку маємо, або жовточку вже повісили дерев'яну, змінили. Цю пластмасову зараз я оберу. Дерев'яна жовточка, бачите, яка вона? Не маленька, скажем, и не велика. Вот такого среднего размера. Надо дивиться по птичке, яка у вас птичка. И, соответственно, ей подбирать жордочку. А жордочку надо подбирать такую, чтобы птичка, когда сидела, она не полностью обхвачивала пальчиками, лапками жордочку. То есть, обхват ей был, так скажем, пальцы лапки. Пальчики на лапках не стикалися один до одного, а трошки були свободно. Це значить, коли птичка сидить на жордочці, от вона її перехвачує не повністю отак всю, а от десь до середини достають когтики її. Вона постійно когтиками об цю жордочку когтики свої вроді як обтачує. С пластиковой жордочкой таке не происходит. Це пластик. О, пластик не скачується, когтики у попугая. Чего надо менять жордочку? Пластикову убирать, а менять на дерев'яну. Ой, коли він об неї чистить дзьобик, пытается підгризти, если вы забудете світочки повісить ему. Подальше, коли попугай у вас уже буде свободно брати з кормушки, ви оберете дополнительну кормушку. В одну кормушечку можна тільки насипати корм, а в другу вже любий дополнительний корм. Або із м'яких кормов, от що я розказувала, це кукуруза, сімечка, овес, все це намочене, ну потім же воно повинно стояти тут до обід, а в обід уже, то есть півдня, пройшло півдня, ви все це убираєте, щоб все це не закисло і попугай не отравився. І вже насипаєте любу мінеральну підкормку. М'який корм можете ставити дополнительно йому, нижню, як вам удобно. Сюди насипаєте пісок, кальцій. Чим більше ви будете давати дополнительних кормів, це все буде для вашої птички лучше. Плюсик вам поставиться, можна сказати так. Птичка не буде так сипатися пір'я, вона буде получати більш мінеральних веществ, добавок. Не треба питатися купляти в магазині палочки, наклеєні, на які наклеєний зерно. Там нема ніяких підкормок вітамінних. Все вітамінне, що ви дасте, це буде все від вас, із природи.
Яєчко, коли після використання сушите шкарлупу, товчете, додаєте в корм, от вам вже кальцій, мілок вішаєте. Ну, про кормлення будемо розказувати пізніше. Поки ми побачили, що наша пуся там питається їсти. Буде виносити його на вуличку на сонечко, на сонце. Хай заряджається сонячними лучами. Де пуся? Сонеч. Пішли на сонечко. Пішли.